Ранок вівторка. Працівники починають розбирати скандальний кіоск на проспекті Чорновола. Рішення про демонтаж кількома годинами раніше прийняв виконком міськради. Ми приступили до роботи, залучили відповідні комунальні підприємства і сподіваюся, що ми сьогодні розпочали і, напевно, якщо не сьогодні, то завтра ми ці роботи завершимо і приведемо територію до належного стану, відновимо брукування. До таких кардинальних кроків міськрада вдалась через те, що власники МАФу почали незаконно його розбудовувати. При цьому вони прикривалися правом власності на споруду. По факту це є самозахоплення земельної ділянки. Захопили землі міста, захопили громадський простір. Оця потвора заважає людям ходити. В жодному документі не написано прив'язку цієї споруди до земельної ділянки. Тобто, якщо в них на це є право власності, окей, нема питань. Але візьміть, заберіть, поставте собі вдома або на подвір'ї, або в іншому місці, але до земель міста ця споруда і це право власності жодного відношення немає. Міська інспекція Держархбудконтролю кілька разів штрафувала підприємство за незаконні роботи, а власнику компанії вручили припис про демонтаж МАФу. Безрезультатно. Остання штрафна санкція була на 700 тисяч гривень, 777 тисяч гривень було їх оштрафовано за незаконні будівельні роботи. Чи сплатив їх? Чи... Ні, наразі інформації про сплату даного штрафу немає. Та власники не те, що не реагували, а навіть продовжили будівельні роботи попри заборону. Перша спроба добудувати МАФ відбулася 7 березня. Муніципали її зупинили. А через день, 9 березня, робітники знову повернулися на об'єкт. Вихідний день, 8 година ранку, більше 10 працівників знаходяться тут на місці. Зі слів працівників, вони дійсно хотіли монтувати вікна, щоб закрити доступ всередину об'єкту. Та представник власників запевняє, що всі роботи законні, необхідні дозволи в них є. Наші юристи готують знову позов до суду. І знову готують нове забезпечення. Відповідно, нами будуть подані заяви в правоохоронні органи. Нами вже сьогодні були подані неодноразові були дзвінки на 102. Свій МАФ, щоправда, у розібраному вигляді, власники зможуть забрати зі спецмайданчика. Але перед тим доведеться ще заплатити за примусовий демонтаж. Богдан Упока, Юрій Олійник, Західнет новини.